В центрі Кіровограда сталася аварія, в якій постраждали четверо людей. Двоє з них важко травмовані. Трапилось ДТП на проспекті Винниченка. Зіткнулося дві автівки і два мікроавтобуси. За словами очевидців, водій Porsche Cayenne виїхав на зустрічну смугу і врізався в Шкоду. Від удару позашляховик розвернуло, відбулося зіткнення із маршруткою. Шкода відірвало двигун, який влетів у ще один мікроавтобус. Найбільше постраждав водій саме цієї іномарки. У нього відкритий перелом ноги, черепно-мозкова травма голови та струс мозку. Рятувальникам довелося вирізати його з салону авто. У машині винуватця аварії перебувало троє іноземців. За інформацією джерела «День за днем», всі вони – студенти льотної академії. Вони входили обоє вправо. Обоє тікали, що подожди, обоє тут, оттуда їх. Білий? Так. А кого-то обганяв? Було ще якась машина? Так, там багато машин було. Він обганяв колону тисячних машин. Так. Хорошо, чим туди? Ну так ми в місті Шкодою їхали. Шкода вже обігнала, ну десь спереді була. А вони, да, він хотів уйти. Да, вони обоє вбігли в одну стіх, виходить. Водій автомобіля Porsche Cayenne, рухаючись проспектом Винниченка, порушив вимоги дорожньої розмітки пункту 1.3 правил дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Шкода Октавії, котрий рухався йому назустріч. В автомобілі Porsche Cayenne перебували громадяни однієї з іноземних держав – і водій, і пасажири. Наразі тривають слідчі дії, і ступінь провини кожного з учасників дорожньо-транспортної пригоди встановлять дві інстанції.